Жінка, яка заслужила. Роздуми над Словом Божим на свято Марії, Матері Церкви. У той час було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настала моя година». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, а не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали, тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галілейській, виявивши славу свою. І його учні повірили в нього. Євангеліє сьогоднішнього свята, свята Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви, говорить про заступництво Марії в справах і потребах людини. Коли Марія дізнається про неприємну ситуацію, що виникла на весіллі, куди її сина і декого з його учнів було запрошено, забракло вина, вона довіряє, що Ісус її вислухає і вірить, що Він може цій справі зарадити, адже Він Син Божий. Ісус, відповідаючи Марії, приймає її прохання, але одночасно дає їй дещо усвідомити. «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настала моя година». Він відсилає її до перспективи його муки і смерті на Христі, а відтак і її страждання. Адже вислуховує її прохання лише заради її майбутньої вірності під Христом, попри надзвичайну муку і біль материнського серця від страждань її сина. Коли ми думаємо про Марію як про нашу заступницю і посередницю в благаннях до нашого Господа Ісуса Христа, не забуваймо, що цей привілей вона заслужила своєю вірністю Богу Отцю під хрестом свого сина. Також там, на Голготі, у болях свого серця, дивлячись на тяжке страждання свого сина, вона справді народжує нас до вічного життя, народжує церкву. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.